Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради про порядок закупівлі послуг з виконання робіт землеустрою та оцінки земель на конкурентних засадах Борівської міської ради. Доповідає Андрій Нішевський, начальник відділу земельних ресурсів. Доброго дня, шановні депутати. Фактично, прошу уваги, колеги депутати. Фактично дані зміни пов'язані з кадровими змінами. Раніше головою цієї комісії був Роман Ісичук. На одній з минулих сесій голосували також за новий склад цієї комісії, яка займається фактично відбором виконавців робіт землеустрою та оцінки земель. Тому пропонується замінити, внести зміни в рішення міської ради, яким було затверджений цей порядок, замінивши Романа Ісичука на Романа Михнича, який зараз курує фактично земельні питання. Чи є запитання, колеги депутати? Немає запитання? Я ставлю питання на голосування. Прошу визначатися. Результати голосування за 19-1 утримався. Рішення прийнято більшістю голосів.